Хмельничанка Тетяна Мазур 12 років перебуває на психоневрологічному обліку. На прийом до лікаря приходить раз на місяць. До сьогодні жінка їздила до обласного психоневрологічного диспансеру, що був на вулиці Кам'янецька, а тепер вона приїхала за новою адресою на Львівське шосе. Тут умови хороші, добрі. О, там було чуть гірше, але нам було легше добиратися туди. Там був прямий тролейбус з Ракова, а тут чуть добратися неудобно. Уютне, от, освітлення хороше, тепло, от зимою тепло, от, і кабінети хороші. Окрім обслуговування людей, що перебувають на обліку в новому центрі, видають необхідні довідки за місцем вимоги, каже психотерапевт Анна Затворницька. До нас приходять люди за довідками для отримання, для влаштування на роботу чи періодичний огляд. Це можуть бути як вчителі приходять, медичні працівники, держслужбовці, водії. Людям було би краще в одному місці отримати два сертифікати, ніж відстоювати дві черги і бігати по ходити по всьому місту і для отримання сертифікатів. За словами головного лікаря Центру психологічного здоров'я Лілії Брухнової, об'єднання двох диспансерів – цілком логічний процес. Психіатрія і наркологія – ми користуємося одними нормативними документами, одним і тим самим законом України про психіатричну допомогу. У нас одинакові вимоги, тому тут абсолютно немає нічого нового. Навпаки, психічні розлади, які є в осіб при різних станах залежності, вони будуть в нашому центрі. Це дасть, по-перше, нам зекономити бюджетні кошти, тому що не потрібно буде закуповувати обладнання для двох закладів. Навіть на цій сесії ми виділяємо там гроші на поточний ремонт і на придбання УЗД-апарату для цих хворих, лабораторні обстеження. За словами Якова Цуглевича, зараз у центрі займаються облаштуванням денного стаціонару. Зокрема, з обласного бюджету очікують гроші на новий УЗД-апарат вартістю 1 мільйон 350 тисяч гривень та 200 тисяч на поточний ремонт. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.